Морська піхота – військові підрозділи флоту для дій на суходолі, що відрізняються високою мобільністю та здатністю десантуватися на берег з моря. Звично сприймати запорізьких козаків як воїнів степу та рівнин. Однак не менш цікавою є козацька історія, пов'язана з річками та морем. Козаки активно використовували легкі маневрові флотилії, аби швидко діставатися до ворожих міст. Таким чином, вони могли нападати зненацька і мати перевагу у часі над супротивником. Значно пізніше це стане основою концепції морської піхоти. Запорожці будували на Січі у так званих корабельнях різні типи суден. Але у військовому плані перевагу надавали чайці. Легкому, маневровому човну річка-море, який міг пройти у найскладніших умовах. Чайка мала 20 метрів довжини, близько 4 метрів ширини і стільки ж глибини. Корми у чайки не було. Її заміняли 2 керма, по одному в обох кінцях, що дозволяло вправно маневрувати річками, швидко оминаючи перешкоди. У кожній чайці було 10-15 весел. На озброєнні мала 4-6 гармат фальконетів. Вміщала чайка 50-70 козаків. Під час військового походу завантажені чайки вервечкою спускалися по Дніпру. В передній плив отаман. Інші чайки йшли за першою, майже торкаючись одна одної. У гирлі Дніпра козаків часто підстерегали турецькі галери. Варто було вигадати військову хитрість, аби відволікти ворога. Перший відомий похід українських козаків на чайках відбувся 1492 року на фортецю Тягинь, нині Береславський район на Херсонщині. Нею володів Кримський ханат. Тоді козаки захопили та потопили османське судно. Турецький флот вважався на той час одним з кращих у світі. Його основу складали галери. На борту вони мали до 9 важких гармат та 150-200 військових, не враховуючи команди і гребців. Зустрітись у відкритому морі з галерами було вкрай небезпечно. Запорожці намагалися уникати галер удень. Та коли бій ставав неминучим, козаки, за словами військового інженера Гійома де Боплана, були непохитними, ніхто не залишав свого місця. У морі човни запорожців були малопомітними. На відміну від великих галер, чайки підіймалися над водою лише на метр чи 2. Серед хвиль, без технічних засобів, помітити такого човна вкрай складно. Полюючи на галеру, козаки негайно спускали вітрила. Відходили на веслах від ворожого корабля настільки, щоб не загубити з поля зору, і чекали ночі. В темряві, непомітно наблизившись до ворога, половина козаків починали гребти щосили, тоді як друга стояла вже напоготові з рушницями. Тихо підпливши до галери, козаки брали її на абордаж, винищували екіпаж, забирали гармати і топили галеру. Основними напрямками козацьких морських походів були османське узбережжя Туреччини та Криму. Серед найяскравіших військових операцій – походи під орудою гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Саме його меч відображений в геральдиці морської піхоти України. Море надавало перевагу раптовості у боротьбі з Османською імперією. Гетьман організував козаків, домігся збільшення Запорізької флотилії до кількох сотень чайок, створив морську доктрину, де чітко розробив тактику ведення морського бою. Зараз це б назвали москітним флотом. У серпні 1614 року запорожці на 40 чайках подалися до турецьких берегів. Козаки захопили Трапезунд, нині місто Трабзон, узяли в облогу Сіноп, заволоділи замком, вибили гарнізон і знищили весь флот галер і галіонів, які стояли на рейді. 1615 року 80 запорізьких чайок пішли на Стамбул. Козаки зійшли на берег між 2 столичними портами, спалили і спустошили все довкола. За наказом султана навздогін козакам вирушила османська ескадра. Біля гирла Дунаю відбувся бій, у якому козаки здобули перемогу.
Поранений османський адмірал потрапив у полон до запорожців. Козаки забрали кілька галер і, привівши їх під Очаків, спалили на очах гарнізону фортеці. Османи нічого не могли вдіяти, оскільки їх найкраща на тоді гармата била лише на 2 кілометри. А після спалення галер розпочався штурм самої фортеці. Але зазвичай фортеця Очаків не була безпорадною і суттєво загрожувала козацьким човнам. За задумом османів, вона мала бути для них зачиненою брамою на шляху до Дніпробузького лиману і Чорного моря. На рейді Очакова завжди чатувала сторожова турецька ескадра. Однак повз Очаків пролягав найкоротший шлях до Чорного моря і назад, тому, незважаючи на небезпеку, козаки частіше обирали його, приймали бій, обманювали супротивника або користалися перевагою у швидкості. На зворотньому шляху до Січі, подолавши Очаківську перепону, втомлені походом запорожці потрапляли до гирла річки Південний Буг. І там могли розраховувати на чисельні зимівники, що розташовувалися вздовж берегів. Тут у мирний час вони займалися різними промислами, ловили рибу, видобували сіль, розводили худобу. Зимівники – це невеличкі козацькі хутори на декілька хат і з різними господарськими спорудами. На унікальній мапі 1775 року інженер-підполковника Томілова через всю частину, що охоплює сучасну Миколаївщину, проходить напис «Житло запорізьких козаків». На теперішній день на Миколаївщині зафіксовано 314 козацьких зимівників. 18 з них існувало на території сучасного міста Миколаєва. Більш детально про історію козацьких морських походів та різні класи бойових запорізьких суден – чайки, байдаки, стриги, скампеї – розповідають 2 зали Миколаївського музею суднобудування та флоту. Тут демонструється зброя козаків, яку вони використовували в абордажних сутичках, моделі човнів та інші артефакти воїнів 3 стихій і їх найскладніших морських спецоперацій.